дорогі діти, вітаю вас з днем вашого весілля. Бажаю вам здоров'я, любові, злагоди, достатку, гарних діточок, взаєморозуміння. Люди кажуть, що зірки падають на щастя. Тож нехай все ваше сімейне життя буде суцільним зорепадом. Пам'ятайте, ми вас дуже і дуже любимо. Сьогодні найприємніший, найщасливіший і найпрекрасніший день в нашому і вашому житті. Ви прийшлися спільно по цій білій стежині, а ця стежина називається сімейною стежиною. То ми, батьки, хочемо побажати вам, щоб ця стежина була завжди вкрита голубими волошками кохання, червоними трояндами любові та білими лілеями вірності. А від нас, батьків, щастя, здоров'я вам, міцного-міцного, взаєморозуміння, достатку, злагоди у вашій новоствореній сім'ї, щоб ви зуміли пройти все своє життя без жодних перепон. It's a brand new day, it's never too late to start.